Моє шанування, ви на YouTube-каналі Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. Сьогодні у нас гість студії Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні! Героям слава, радий вас бачити. Взаємні вітання вам, дякую, що зайшли до нас. І давайте поговоримо про, я би сказала, що аналітикам з Deep State варто відкривати, додалося роботи, якщо б вже так пішло, ну, принаймні на кілька днів, зокрема, Курська область, вже можна теж його характеризувати як зону проведення бойових дій. Досить мені невідомо, що там відбувається, але те, що ми точно бачимо, що Збройні сили України нібито перетнули кордон і рухаються в бік Сунджацького району до районного центру, і навіть є просування на техніці. Як на це варто дивитися першочергово? Як це варто нам сприймати в Україні? Перш за все, треба розуміти, що це поки що заяви з тієї сторони, з російської. І це може бути як і військова операція, так і інформаційна операція, оскільки росіяни люблять робити вкиди про начебто наші наступи чи наші прориви. І потім паралельно там через день, два, три, а навіть і декілька годин повідомляти, що вони успішно зупинили прорив, всі українські сили розбиті і так далі, і якийсь командир рівня там бригади полка отримує нагороду за успішно проведену операцію. А російське суспільство вкотре переконується, що наше діло праве і ми всіх переможемо. Тому тут потрібно дуже обережно відноситися. Такі інформаційні кеди інформації бувають дуже часто з російської сторони. Якщо немає реальних перемог, вони їх намагаються в такий спосіб робити. Другий момент – це все-таки на даному етапі заява, якщо я не помиляюся, губернатора Курської області. Так. Тобто це цивільної людини, яка, я впевнений, точно не уповноважена в Росії відкривати інформацію про якісь військові операції. Ну, знову ж таки, їхні пропагандисти пишуть про те, що Збройні Сили України влаштували серйозну підготовку, мають намір збільшити тиск, а вже з української сторони керівник Центру протидії дезінформації заявив про те, що Росія не контролює кордон у Курській області. Вони не тільки в Курській, в Білгородській, там така ситуація, що там сіра зона, в дві сторони будемо говорити, по відносно самої лінії кордону. Просто в свій час, коли така ситуація, ну або скажімо за принципом, така ситуація склалася на півночі Харківщини, то ми знаємо, що там так само сіра зона була, певно від лінії війська знаходились. І така сама ситуація і в росіян, а це ще й гірша. Насправді, в тих областях, де вони не ведуть активних бойових дій, тому що насправді всі сили вони намагаються концентрувати на тих напрямках, де вони намагаються наступати. В будь-якому випадку тут нічого дивного немає, що така подія могла відбутися. В плані артилерії, бо артилерійські дуелі відбуваються з двох сторін, знову ж стоїть питання, чи це була взагалі українська артилерія, чи російська. Тут дуже-дуже багато питань. Насправді тут все-таки варто десь дочекатися інформації від української сторони, зокрема уповноважених осіб, Генерального штабу, наприклад, з роз'ясненнями, бо з однієї сторони, якщо це військова операція України, будемо гіпотетично розглядати, то, звичайно, питання режиму там таємності чи мінімального, максимального обмеження якогось інформаційного доступу кидів, воно абсолютно цього не потребує. Якщо операція і не закладалася, як, скажімо, з супроводом інформаційної кампанії, але з іншої сторони, якщо військова операція як така і не планувалася, і не відбувається, і не відбувалася, але це, скажімо, якась криворукість росіян, і для того вони там не завдали певних руйнувань якимось об'єктам чи ударів по населених пунктах, то це все може бути одностороння гра для того, щоб знову ж десь звинувачити Україну, щоб десь намагатися консолідовувати росіян. Тут дуже обережно потрібно відноситись до такої інформації, якщо немає двосторонньої інформаційної якоїсь кампанії. Якщо б це, наприклад, Україна там чи заперечувала, чи казала, що ми проводимо, чи не проводимо, чи це добровольці, чи партизани, Україна поки що жодних коментарів не дає, тому і варто це так розглядати, як поки що, як інформаційну кампанію росіян
або спроба інформаційного вкиду росіян. Чому це сказав губернатор? Мене це найбільше дивує. Ну, от НВ зв'язалися з УГОР, але там сказали, що вони не коментують, тільки сказали, що українці, що, ну, зазначили, що у цій ділянці фронту точно не залучені бійці РДК, це Руський добровольчий корпус, який воює в складі ЗСУ, це ще отримало видання НВ з ГУР яку інформацію. Але якщо, пане Іване, я вас правильно розумію, тобто росіяни могли самі це все спланувати, або таку придумали історію, щоб прикрити, як вони самі себе обстріляли. Щоб перемогти дракона, якщо його немає, потрібно його створити, придумати, потім придумати лицара, потім сформувати під нього подвиг, а потім представити це народу. Росіяни це люблять, це вміють, я повторюсь, на фронті, попри всю інтенсивність боїв, таких результатів, яким би, скажімо, Росія могла похвалитися, чи Путін міг би, чи його командування вийти і заявити це як якийсь успіх на фронті такий, який вартує, який обґрунтовує, принаймні, втрати росіян на цій війні, немає, то чому би такі речі не придумати, щоб чому б не консолідувати, наприклад, додатково російське суспільство всередині, що от там ворог перекидає, переходить на нашу територію, бо ми розуміємо таку річ, що одне, коли росіяни знають, що треба йти воювати на чужу територію, чи взагалі населення думає, так? То там вже стоїть питання добровільності, задається питання, чи воно мені потрібно на чужій території, і багато інших нюансів. Навіть якісь моральні принципи, чи навіть неморальні принципи, все одно це не є настільки, скажімо, масова готовність до ведення бойових дій. І зовсім інше, коли суспільство розповідають про те, що от нашу територію захопили, на нашу територію зайшли. Можливо, це одна з військових операцій Росії для того, щоб консолідувати хай би прикордонне населення росіян, для того, щоб вони там зайнялися пошуком внутрішнього ворога, щоб вони там почали консолідовуватись, організовуватись, наприклад, для того, щоб навіть потім в майбутньому їх зібрати і тих самих мобілізацій якусь провести, чи залучити в сили їхніх ТРО. Це дуже багато моментів, насправді, які можуть виникати і можуть відбуватися. Росія дуже хороший майстер, власне, таких штук, таких речей. Тому... Ну, ми розглядаємо цю історію зі сторони, що це Росія сама собі, знаєте, зробила, поки, що називається. Поки немає від України хоч якоїсь заяви, це потрібно розглядати саме так. Ну, от бачите, якщо там те, що говорять російські пропагандисти, російські воєнкори, що це таким чином Україна хоче відвернути увагу від наших невдач на фронті. Тобто те, що Росія має просування в Донецькій області, тим ми хочемо відвернути увагу. Ну, просування, це я ж повторюсь, це якщо би були реальні успіхи, реальні результати, скажімо, навіть якісь медіа підтвердження з поля бою, коли там тисячі українських чи там сотні українських військових полонених, загиблих, розкидані тіла, захоплена трофейна техніка, війська там в хаосі відступили. Це ця інформація, яка Росії дає можливість тоді би, скажімо, казати, що у нас там великі втрати, і ми намагаємося відвернути увагу. Якщо ми про ті гарячі напрямки, які зараз є, про них всі говорять, в Україні говорять постійно, цей самий напрямок чи Часового Яру, чи того ж самого Покровського, так, про це всі, чи як напрямок Харківщина, який є бойовий, активний, тобто бої приблизно відбуваються в тих територіях, в яких вони відбувалися місяць, два і навіть півроку тому, та є там певні незначні просування. Ну, але знову ж, це не ті результати, яким Росія може демонструвати успіх, чи з урахуванням тої переваги в кількості людського ресурсу, їхньої авіації, щоб це були реальні перемоги. То якраз і для них потрібно отакі речі, перш за все, робити для того, щоб їхнє суспільство консолідувати. Бо в нас суспільство знає, є загроза, ворог угризається безперервно, гризеться, безперервно наступає. Нас вже консолідовувати. Це можна нагадувати, що ця загроза є. Але війна ведеться на території України, принаймні фронтальна війна, фронтова. І тут відволікати немає від чого. Всі ми прекрасно розуміємо, що на тисячах кілометрів
тисяч кілометрів ведуться бої, і ще 1500 кілометрів потенційних, на яких можуть вестися бої. Якщо про фронт, гарячі напрямки, Покровськ, Торецьк, Часів Яр. Очевидно, з того, що ми бачимо і чуємо, то росіяни вдається їм просуватися вперед завдяки людському ресурсу. Ми можемо якось це протиставити їм? Не в кількості ресурсу. Тільки сучасними технологіями, це однозначно. Це однозначно, це система протиповітряної оборони. Ми навіть можемо зараз говорити, що це не стільки людський ресурс, як, хоча він важливий теж в тому плані, що масовість, безперервна напруга, безперервно їхній рух, як те, що вони наземні сили можуть підтримувати авіацію. Каби – це те, про що ми всі говоримо і знаємо. Це є та проблема, яка наразі дійсно потребує серйозного втручання або таких засобів, які би нам давали можливість не просто відлякувати російську авіацію від лінії фронту, а знищувати її як і на місцях дислокування, так і, власне, в час підльоту чи виходу на відстань, яка дає можливість пускати каби по території України. На жаль, це питання наразі кардинально не вирішено в силу різних причин. І те, що в нас є авіації в рази менше, і те, що бомби вони все-таки можуть випускати непомірні кількості, і те, що дійсно вони наземні сили задіюють, які змушують безперервно діяти наші війська, бути на лінії фронту, які змушує безперервно теж наші війська і переміщатися, і десь це призводить до втрати, до таких ситуацій. Це серйозна ситуація, але з іншої сторони це не є якась несподіванка для нас, бо в тому плані, що і Главком казав, що ми переходимо в активну оборону. І звичайно, що в оборону приходять тоді, коли немає достатньо сили і засобів, щоб, скажімо, наступати. Також і розуміємо. Сили, люди, засоби, озброєння, так якщо сказати. Це сили, так. Сили – це і люди. Люди – це є сила, перш за все. Це і ментальна, і фізична. І це те, що керує, управляє, змушує в дію власне техніку, технології. І якщо говорити про Донецьку область, вона зараз найбільше так зосереджена в нашій увазі, і доки можуть дійти росіяни? Наскільки їм хватить сил? Дуже складно сказати. Я знаю, що там якісь аналітики інколи пробують обраховувати там в днях, у місяцях, відстані, наступи. На це буде впливати дуже величезна кількість чинників. Наскільки швидко все-таки ми отримаємо ту замовлену зброю від наших союзників безпосередньо на лінії фронту. Від того це буде залежати від того, наскільки швидко навіть у тих 14 бригад, які в свій час заявляв президент, що вони, союзники, обіцяли їх укомплектувати, підготовлених, вишколених, але технічно не, повністю не оснащених, які не можуть бути задіяні на лінії фронту. Це залежатиме і від суспільства, між іншим, бо ми бачимо, яка зараз шалена інформаційна кампанія росіян через соціальні мережі намагається вкидати в Україні. Ми зараз в такій ситуації, знаєте, приблизно, як, скажімо, ряд країн опинилися під кінець Першої світової війни, коли армії тримали, а всередині в суспільстві були такі бродіння, що це і, власне, і призводило. Та ж сама Німеччина, яка по великому рахунку не допустила, їхня армія не допустила жодного солдата на їхню територію, але країна програла війну тільки через те, що не змогли організувати якісну протидію внутрішнім ворожим силам, шпіонажу внутрішнім, не втратили комунікацію з суспільством. Це ж була їхня проблема. Та ж сама у свій час імперія російська, яка по великому рахунку мала всі шанси вийти переможцем цієї війни, але як імперія розвалилася, тому що теж влада не було певної комунікації, було протидії, власне, бо інформаційним кампаніям. Бо бачимо там з вами парадокс, що знаємо так, що Німеччина готувала того ж самого Леніна і ту ж саму агентуру для проведення диверсії на території царської Росії, тоді як в свою чергу російська імперія займалася підкупом еліт Німеччини. Це все в історії повертається. А є оця комунікація між солдатом і вищим командним штабом?
як ви бачите? Ну, тому що військові вже починають говорити, зокрема, якщо ми там посилаємося на конкретну особу, хто про це говорить, це Кузик, командир батальйону «Свобода», НГУ, він говорить про те, що, зараз дам точну цитату, командування, він розкритикував командування, яке дає вказівки неспівставні життя, можуть звести підрозділ на території, де би мали бути фаланги, а вже місяць, як там, не стало фалангів, замість того, щоб їх відвести, кажуть, тримайтесь будь-якою ціною, ви думаєте, наверх в штабах бояться подавати інформацію про реальний став справ. Ну, знову ж, це питання комунікації безпосередніх командирів підрозділів. В армії є чітка субординація, чітка вертикаль, на жаль, воно так є. Чи на щастя, воно, напевно, і на щастя, бо армія має працювати як єдиний організм. Ну, при всій повазі до наших побратимів, не буде генерал до кожного командира батальйону, полку підходити, головнокомандувач і це. Тут, але з іншої сторони, знову ж, ми бачимо, якщо комунікація десь розривається, то звичайно, що такого рівня командири батальйонів чи бригад, вони намагаються як і комунікувати, так і привертати до себе увагу, там, чи публічний спосіб. І насправді це вже неодноразово відбувалося, знову ж, з однієї сторони, це з однієї сторони, з другої сторони, ну, ніхто з командувачів за напрямками, скажімо, не зобов'язаний відкривати повну картину ведення бойових дій чи проведення плану проведення бойових дій, на, наприклад, на оперативно-стратегічних напрямках. Ну, це теж правда. І будь-який оперативний напрямок – це велика кількість бригад першої лінії, там прикриття, задіяння величезних сил, засобів. І, звичайно, що не всіх командирів ставлять до відома. Ну, це з метою таємності, для того, щоб обмежити витік інформації, не ставлять до відома про, скажімо, загальний задум. Перед ними ставляться конкретні задачі, які потрібно виконувати. Скажіть, ситуація зараз на фронті наскільки загрозлива, чи можна її порівняти з 22-м роком? Ситуація складна. Ну, це абсолютно не можна провести паралелі, тому що 22-й рік – це динамічна війна без чітких ліній фронту. Це коли там на глибину 100 кілометрів одні війська контролюють якусь дорогу чи якийсь та шлях, на другий день це абсолютно можуть бути інші. Ми ж пригадуємо, як російські війська були розтягнуті. Це не були фронтальні якісь фронтові бої, це були такі локальні безперервні бої, які більше відбувалися в Русі, в динаміці, на техніці. Тоді, як зараз, це лінія фронту, це більше окопна війна. Це, так би мовити, вона розтягнута по лінії фронту, поясна, коли є велика лінія фронту, чітко окреслена, але довга. Тоді, як тоді, ми тоді цього не було, тоді зовсім інші сили і засоби ми мали. Так, зараз, можливо, хтось і критикує, так і критикують про там якісь дії, чи командування, чи уряду, але ми маємо розуміти, що ті типи, види озброєння, які ми маємо зараз, ну, апріорі ми їх не мали в 22-му році. Їх просто не можна було застосовувати. Ми пригадуємо, наскільки для нас були дивні ті ж самі назви «Хаймарс», там, «Байрактар», «Леопард», «Челленджер», вже не кажучи про F-16, навіть ніхто б, напевно, і не говорив. І не знав, що в більшості в Україні не знали, що такі літаки існують. Тоді, як зараз, це практика, це зброя, яка використовується на лінії фронту. З іншої сторони, маємо розуміти, що ця війна принципова є не тільки для нас, але й для Росії. І для Путіна, якщо для нас це є наше виживання, перш за все, то для Путіна це виживання його, диктатур, йому схожих, йому подібних. Насправді, це теж консолідація цих диктатур, це теж вони не намагаються максимально, наскільки вони спроможні інші, ті ж самі Іран, та ж сама Північна Корея, утримати Росію на плаву, підсилити, допомогти, тому що вони розуміють, що падіння однієї такої диктатури призведе до ланцюгової реакції. І це теж потрібно всім розуміти і усвідомлювати, що війна в Україні – це не тільки війна армії чи двох країн,
Це, по суті, світоглядова війна, і результати її змінять і політичну карту, і взагалі взаємодію, міждержавну взаємодію країн на найближчих, напевно, знову 50 років. Але, пане Іване, як ви бачите, ну, я процитую тут офіцера ізраїльської армії Гайль Левін, він активно коментує, пояснює аудиторії також і війну Росії проти України, що називається в нього більш такий, якщо так можна, звісно, сказати, об'єктивний погляд, неупереджений. І він каже про те, що зараз Україна – це як потопельник, який намагається виплисти, але йому зв'язали руки. Це він говорив в контексті озброєння, яке надають наші партнери, ніби ось вам, але гребти далі не можна. Я на підсилення його фрази можу назвати прикладно, це цитує Форбс, бо це пише, що в Україні була нагода знищити десятки російських літаків, але США заборонили бити ракетами атаками, тому що дозвіл тільки на прикордонній території. Чи справді можна так порівняти нашу оборону зараз до потопельника зі зв'язаними руками? Знаєте, я додам ще від себе ремарку, що, наприклад, та ж сама ізраїльська армія, там цензура набагато жорсткіша, ніж, скажімо, в нас, хоча ми всі хочемо дуже за приклад, і там за якісь несанкціоновані скарги чи інформацію про перебіг подій, який не був публічний, чи це солдат, чи це генерал, вони потраплять під трибунал. Там навіть від банального ведення зйомок телефонами на лінії фронту, закінчуючи якимись заявками будь-якого рівня і складу військового керівництва чи солдатського складу, це, як правило, трибунал там досить жорстко. Так що, знаєте, з другої сторони, десь нам пропонуючи бути дуже такими лояльними і всім стурбованими, насправді вони в себе це досить жорстко цензурують і контролюють, і карають жорстко. Щодо порівняння до потопельника, ну, потопельник – це те, що щось уже мертве. Ми, чи або потенційно зараз буде мертве, та, набуває кольору мертвого. Ми насправді маємо проблему, але ми далеко не потопельник. Країна існує, країна успішно воює і бореться, і захищає. І навіть від лінії 50 кілометрів від фронту зовсім інакше життя. Тобто ми можемо говорити, що у нас немає ні анархії, у нас немає, скажімо, якихось великих проблем всередині в суспільстві, яке не задіяно до війни. Ну, це правда. Так, є свої побутові проблеми, є там матеріальні, звичайно. Але це точно не талони, це що тягне за собою війна, це не точно не примусова праця, це не жорстка цензура, це не голод в країні, між іншим, голоди – це завжди супутники війни, навіть у 21 столітті. У нас, слава Богу, логістика налагоджена, у нас, ми знаємо, з вами навіть недавнє відключення світла після врахування ворожих ударів по об'єктах енергозбереження чи генерації енергії. Ми бачимо, що дуже швидко ситуація вирівнюється. І тут так, можна критикувати відносно там цивільної людини, чи можна критикувати відносно, порівнюючи там з європейцем. Але в тих умовах, якщо ми враховуємо, що ми на континентальній війні, але на відстані від лінії фронту життя українців порівняно з врахуванням тих викликів, яких ми є, достатньо стабільним, то, звичайно, що ми можемо тут, не можемо порівнювати Україну з потопельником. Ми можемо порівнювати українську армію як боксера, якому дійсно там, або спортсмена, якого контактних видів боротьби, яким кажуть, ви перемагайте, але перемагайте безконтактним способом. Оце ближче ми можемо порівнювати. Тобто він намагається і ворога знищити, і там конкурента перемогти, і суддю задовільнити, і щоб йому бали не зняли. Тобто оце десь приблизно більше в такій ситуації. Ми, коли нам дають засоби, але нам, на жаль, дуже обмежують правилами чи вимогами, як їх застосовувати, не застосовувати всі прийоми. Оце це є проблема. Це, як пригадуєте, в українських казках завжди так було, що коли там красуню дракон чи чарівник забирав до себе в палац, давав їй ключі від усіх кімнат, але казав, оцю не заходь, оцю не відкривай, а тут після опівночі не можеш бути. Це сама ситуація приблизно тут. Але, знову ж, сам факт наявності зброї – це важливо.
Якщо є сьогодні обмеження, знову ж таки в обмеженій кількості. Завтра може бути знята обмеженість. Ну, ми маємо розуміти, що будь-яка зброя, насправді, особливо наших союзників, вона потребує великої фаховості і серйозної підготовленості для її ефективної експлуатації. Мені здається, що попередньому нашому інтерв'ю, коли ми з вами спілкувалися онлайн, ми сказали про те, що вирішальна битва на Сході, це буде у цього року, це Турецька. Ні, я ніколи не вважаю, що є вирішальні бої. Є війна і є бої, які можуть впливати на перебіг по ній. Битва за Турецьк, в будь-якому випадку, в яку сторону вона б не завершилась, вона буде битва за інший населений пункт, за іншу територію. Чи вглуб території України, чи вглуб звільнення окупованих територій. Будь-який бій, будь-яка битва чи будь-який напрямок може стати вирішальним чи переломним в той момент, коли він змінить перебіг війни. Окупація турецька так призведе до певної втрати на нашої території. На жаль, призведе до жертв. Але це точно не призведе до обвалу армії, це точно не призведе до обвалу оборони. Це точно не призведе до якихось шалених там панічних настроїв в Україні. Ми прекрасно розуміємо, з ким ми воюємо. Але з другої сторони, ми маємо максимально докладати зусиль для того, щоб цього не відбулося. Це як ви бачите, станом на зараз на полі бою можна завершити війну, чи все-таки політик? Ну, це якщо хіба буде наявна кількість, достатня кількість зброї нас, яка дасть можливість знищувати в таких об'ємах російські війська, що вони просто не зможуть поновлювати і відновлювати. Або цей жах від втрат на лінії фронту буде настільки сильним, що ним перейметься російське населення, або він просто охопить російське населення тільки тоді. Перенесення окопної війни на територію Росії. Ну, окопна війна – це лінію фронту, отак, знаєте, відрізати і перенести на територію Росії десь там під Москву, бажано. Все одно, напевно, навряд чи мало що змінить, тому що російське суспільство надихнулося сильно імперськими амбіціями. Воно має усвідомити, що їхня поразка – це не сила українців, це не там якась супернатівська зброя, а їхня поразка – це їхня вина перш за все. Тому що вони неправильного лідера вибрали, тому що спосіб життя був неправильний, тому що їхні мрії чи їхня ментальність попроімперська була в своїй суті неправильна. А куди б лінія фронту не пішла, оце, що ми навіть не з вами згадували за Курську область, завжди вони можуть перекрутити, як там велику, якусь вітчизняну, чи якусь визвольну, чи ще щось. І вони ніколи не признають, що війна на їхній території – це тому, що їхня вина. Ну, принаймні, при Путіні так це точно. Ми з вами говорили про засоби, це озброєння, і згадали поміжні сили. Очевидно, що в нас менша кількість населення, менша кількість людського ресурсу, ніж у Росії, але, як ви бачите, станом на зараз, мобілізація відбувається в правильному руслі, чи достатня вона? Дивіться, поки ворог не знищений і не викинутий з території України, все, що ми проводимо і що ми будемо проводити, це будуть засоби, які завжди будуть потребувати збільшення. Бо якщо не буде потреби, що в посиленні Збройних сил, що в кількості збільшення зброї, це буде означати або одне, або ми програли, або ми перемогли. А на момент, коли постійно міняється ситуація на лінії фронту, коли постійно міняється потреба, взагалі сама тактика, стратегія ведення війни, і виникатимуть потреби і в фахівцях, і в людях і в техніці. А щодо того, що ми в рази менші, чи Росія дуже велика, ну, я вам як історик можу навіть банально просто сказати, що десятки разів історія показує, а то й сотні, що маленькі країни перемагали великі. Це від античного світу, так і до сьогодні. І це навряд чи велика країна, велика імперія, якщо не перемагає меншу країну там протягом певного часу, або не перемагає згідно свого задуму вторгнення,
є правило, коли втягається в довготривалу війну, вона розвалюється і зникає. Нам потрібно зменшувати мобілізаційний вік, на вашу думку? Це має вирішувати вже точно командування, яке знає реальну картину. Ми можемо говорити емоціями, вони можуть говорити потребами, цифрами, результатами, реакціями. Та, звичайно, питання там вивчати суспільну думку важливо, але варто розуміти всім, що у нас вік мобілізаційний від 18 до 60. Раз. По-друге, у нас стоїть питання себе боронити, захищати. Ворог проти нас напав. Ну і третє, будь-які такі питання, які піднімаються в країні, вони насправді ведуть до розколу. Це знову ж те, що я, на тому починаються політичні маніпуляції, на цьому з'являються ворожа пропаганда, має місце, де сіяти якесь зерно зневіри і недовіри. Тому такі речі мають обговорювати фахівці і виходити вже з пропозиціями, бо дискусія, ну, знову ж, зараз на даному етапі достатньо, скажімо, чи навіть може достатньо, скажімо, прийнято рішення, отак я правильно скажу, прийнято рішення на рівні уряду, командування, що військовозобов'язаними є від 25 до 60 там, років, там вищі команди до 65. Я поставила вам це питання, тому що про це сказав член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, народний депутат Веніславський. Тобто, що пряма цитата, союзник, я вважаю, що чоловіки 18-25 років мають найбільш оптимальний та ефективний для участі у війні вік. І цілком зниження призовного віку з 25 років, партнери порушують це питання. Я повторюю, це все-таки прийматиме рішення наш уряд з обґрунтуванням і з тими викликами, потребами, які є. Я взагалі маю якусь певну алергію, напевно, на слово приставці до будь-якої пропозиції депутат. Бо в будь-яких таких темах завжди зустрічають дуже великі політичні вуха, які далеко і дуже часто не пов'язані з реальними потребами і викликами чи питань. І буквально недавно чули, може ви, що там теж запропонований законопроект для посилення там Збройних сил, т.д. там написано багато слів. Коли всі вчиталися, там просто пропозиція там якогось безконтрольного виїзду депутатів, прокурорів. Ну, тобто, знову ж, те, що я кажу, там не вдалося замаскувати бажання погріти животик на сонечку десь в країнах ближнього чи дальнього сонячного зарубіжжя, це зразу спливло. А тут, ну, більш тонша політична якась гра, пропозиція, формування якихось майбутніх політичних дивідендів. Ми, якщо маємо обговорювати, ми маємо всі обговорювати тільки питання, як посилити обороноздатність нашої країни. Мобілізація. Це ж очевидно, один з факторів посилення обороноздатності. Не тільки. Мобілізаційні процеси – це посилення обороноздатності. Це і економіка, це і фінанси, це і взаємодія роботодавця-працівника, це і взаємодія всіх органів влади, це і відповідальність всіх органів, це обов'язковість виконання всіх завдань і доручень. Не, скажімо, можуть сприяти, мають право допомагати, ні, зобов'язані. Ось тоді це означає посилення мобілізаційних процесів в цілому в країні. На рівні законодавчої бази чи там на рівні якихось інструкцій, підзаконних актів, тоді це дійсно факт. Тоді є, ми тоді знаємо, хто запропонував, хто приймав, які наслідки, обґрунтування. Ми ж знаємо з вами, наприклад, що до кожного закону, наприклад, чи законопроекту, який подається, до нього докладаються постійно пояснювальні записки. Але, на жаль, дуже часто політики чи навіть аналітики, блогери, які вивчають ці закони або виносять їх в публічний простір, законопроекти, скромно обходять, наприклад, питання, які вказані у тих пояснювальних записках. А інколи вони дають дуже зрозумілі рішення, питання дискусії, як таке мало би зніматися. Але питання політично дразливе, цікаве, чи законопроект, і його піднімають на поверхню.
А на вашу думку, ця ініціатива, коли військові частини напряму, ну, це поки що ініціатива, але вона розглядається, напряму будуть мобілізовувати військовозобов'язаних, вона краще буде працювати, ніж через ТЦК? Процес. Ні, вона буде просто як один з додаткових засобів, способів, як і рекрутинг, так і робота з центрами комплектування. Ця методика, скажімо, в своєму форматі оправдала себе у 22-му році, коли постало питання швидкого призиву резервістів там оперативного резерву першої черги або резервістів, які мали контракти резерву з військовими частинами. Бо тоді без дуже багато ми пригадуємо черги біля військових частин, пригадуємо перші дні там і 24 лютого, і 25-го, і далі, коли що військовозобов'язані, що резервісти, що бійці, які служили в цих частинах, швидко прибували у них, вони знали, які командири, який підрозділ, ті ж свою чергу в військових частинах підрозділа знали, хто до них приходить, який їх рівень знань, підготовки. І це, між іншим, дало позитивний результат на початку. Коли, скажімо, суспільство, хтось оговтувався, хтось цей, але оця велика кількість свідомих, навчених людей зуміла вчасно приступити до виконання оборони і захисту і не дала росіянам розгорнути свій наступ. Звичайно, що зараз є інші реалії, є виклики, всі вже, хто були в резерві, там оперативному резерві першої, другої черги і придатні воювати, всі вже призвані. І, звичайно, що є, якщо є можливість спростити процедуру залучення військовозобов'язаних чи громадян України до несення військової служби, особливо тих, хто там, наприклад, розуміє, що він має служити, тих, хто отримали повістку, але він має якусь окрему спеціальність, фаховість, він хоче служити в окремій частині, і він розуміє, що він буде там, де він хоче, тобто це, звичайно, позитив. Це в будь-якому випадку. Коли спрощується будь-яка комунікація, це завжди позитив. Бо навіть ми знаємо, знову ж пригадуємо свій час, і були випадки, коли, скажімо, люди приходили у ТЦК на початку широкомасштабної війни, але була така кількість людей, що когось там відправили додому, а потім люди казали, у мене по складній процедурі. Це все було. Це якраз враховуються ті помилки, і вони, ті ризики, і вони зараз мають працювати. Але, знову ж, це може працювати то тепер, бо ми маємо і мережу рекрутингових центрів на рівні родів військ, на рівні окремих військових частин. Ми маємо процедуру, коли люди обирають конкретні військові посади, чи вибирають конкретні військові завдання, чи які вони би хотіли виконувати. Це все напрацювання, це досвід. Хоча, знову ж, з іншої сторони, ну, казати, що з цього процесу центри комплектування будуть виключені, ну, напевне, ні, бо все-таки центри комплектування в нас зараз відповідальні за наповнення реєстрів. І, напевно, збережеться в такому випадку навіть комунікація по таких людях, які прийшли безпосередньо в військову частину, щоб військові частини надавали в центрі комплектування інформацію, що такий громадянин служить, щоб хоча б банально його в розшук не подали. Так. Центри комплектування все одно будуть працювати з ними після демобілізації. Вони будуть їм надавати послуги, вони будуть тримати їхні справи, вони будуть зобов'язані формувати пакети документів під певні ситуації. Це, якщо, наприклад, особи з інвалідністю, це ж центр комплектування його справу формує, в пенсійний фонд передає. Це регіональні центри комплектування, вони формують документи для того, щоб державні допомоги отримувалися такими громадянами. Тобто там все одно цей процес буде. У нас просто уява чомусь сконцентрована, що центри комплектування – це тільки об'єкти, які зобов'язані проводити мобілізацію. Ні, в них величезний спектр роботи, ті ж самі військово-лікарські комісії, і ще багато, те, що я кажу, і робота із пораненими, умовно, з демобілізованими, і звільненими з армії, з їхніми членами сімей, це і наповнення реєстрів, і робота з органами місцевої влади, місцевого самоврядування, адміністрації. Центри комплектування залучені регіонально до оборони в конкретних районах. Тому, насправді, вони величезний функціонал виконують.
Те, що Росія намагалася через інформаційну кампанію і через українських дурнів створити таку ілюзію, що центр комплектування – це зло, ну зрозуміло чому. Для росіян важливо, щоб українська армія не мала поповнення. Для росіян важливо, щоб зв'язок між суспільством і армією обірвався, щоб не було тої взаємопідтримки. Те, що я казав, знову ж що. Ворог завжди ставитиме завдання розірвати зв'язок армії і суспільства в цілому. Бо навіть яка би не була ефективна армія, якщо вона не має підтримки в межах своєї країни і не має поповнення, і не має внутрішнього якогось розуміння, що армія воює, а суспільство за це допомагає, то звичайно, що результати можуть бути сумними. Центри комплектування на цей час були єдиний орган, який безпосередньо відповідав за поповнення особовим складом Збройних сил, ну і, звичайно, на нього сконцентрували увагу. Ну, я вже й не кажу про те, що і в нас ряд так званих законних злочинних угрупувань, які на цьому хотіли нажитися. Це і звичайний криміналітет, це і нав'язування людям страхів, це ті ж самі адвокатські контори. Це ж ті самі нечесні. Але давайте говорити чесно, і не всі представники територіального центру комплектування. Ці так, це все, це я ж кажу, організовані законні угрупування, які законні, бо всі вони так чи інакше були представлені в якихось структурах, які мали вплив на призив, на мобілізацію. І заради легкої наживи. Дискредитація вдалася територіального центру комплектування Росією? І чи вони досягли бажаного результату? На вашу думку, станом на зараз, що ми маємо? Шкоди завдали, але не досягли. Шкоди завдали серйозно. Але не досягли чому? Попри все, там навіть ті конфлікти, попри оці там речі, які відбуваються десь, конфлікти, все одно, насправді, якщо навіть є конфлікти там, на рівні, як ми кажемо, бусиків чи якихось бійок, це одиничні. А мобілізаційна робота і залучення громадян до Збройних сил, вона відбувається безперервно. І мобілізаційні центри працюють, і навчальні центри, люди ж то поступають звідкись. Це з тих самих центрів комплектування. Але, напевно, образ створюється. На жаль, ряд і військових десь повелись на цю ворожу пропаганду і намагали себе відмежувати, я хороший герой, фронтовик, а це поганий працівник центру комплектування. Але якщо працівник центру комплектування не буде мобілізувати людей, то цей хороший фронтовик не буде мати підтримки, не буде нести службу за всіх тих, хто не прийшли. Тому тут потрібно відкинути в сторону емоцій і завжди ставити питання, кому це вигідно, створення таких конфліктних ситуацій, і хто з цього буде мати зиск. А особливо тепер, коли ми знаємо, і реорганізація пройшлася в плані, і керівників центрів комплектувань змінили, і яких там десь були корупційних задіяння, скандалах, і те, що в центрах комплектування зараз в основному кількості військовослужбовці – це ті, які несли військову службу безпосередньо у Збройних силах на лінії фронту, так що які вже там за станом здоров'я не можуть повністю виконувати бойових завдань. Це процес такий, так, він складний, він адаптивний, але ми маємо розуміти, що якщо наша армія тримається і не розвалила, то все-таки не розвалилися, це все-таки є люди, органи, структури, які є клеєм, які це ще тримають і формують. Пане Іване, я дякую, що ви прийшли до нас. Нагадаю, Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Львів Медіа. Пане Іване, дякую вам. Дякую вам за запрошення.